військові розбирають маскування. Це командир гармати Сергій. Разом з екіпажем виконують бойові завдання на самохідній артилерійській установці. Б'ють по ворогу з дальністю 17 кілометрів. Завдання – зібрати розрахунок, свій екіпаж. Нас не один чоловік, нас тут 5 чоловік, 5 хлопців в розрахунку. І старший офіцер батареї має ціль, ми виїжджаємо. Стріляємо і ховаємося потім, щоб по нам не стріляти. Тут сидить командир, де я зараз сижу. Перед командиром сидить навідник, і тут збоку стоять два заряджаючих. Вони завжди стоять, бо часу в них сидіти немає просто-напросто. Їм настоя, і легше брати снаряди, все це, боєукладку, щоб вложити і заряджати. Мобілізований з 25 лютого. З того часу вдома ще не був. Рідним телефонує щодня. Каже, вдома чекає трирічний син та дружина. Син розуміє, каже, тато на війні. Ми з ним говоримо. Тато, коли вже приїдеш? Хочеться, да, але ж, ну, що зробити, як ворог лізе і лізе, як та чума, можна так сказати. І треба відбивати їх. Вікторія Андрушків, Суспільне, Миколаїв, Миколаївщина.